С Олег Гляшко. Олег Гляшко, пожалуйста. Налаштовувати іноземних конкурентів. Роботу треба створювати умови для отримання роботи і достойної зарплати для своїх людей, причому в рідній країні, а не по закордонах, як хваляться наші урядовці, що європейські країни печуть хліб з нашого зерна. Це те саме, що хвалиться, що наші заробітчани горшки за європейцями виносять. Не тим хвалиться треба. Бо кожен українець на власній кишені це відчуває. Заходять в аптеку, заходять у магазини. Інфляція за результатами минулого року більше 14%. Тому ми вимагаємо від уряду, до речі, відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності. Тому що значні категорії людей – пенсіонери, люди з низькими доходами, вони не можуть платити ринкові ціни за хліб, за молоко чи за крупи, бо вони тільки живуть за рахунок копійчаних зарплат і пенсії. Тому уряд має регулювати ці питання. Олег Валерійович, що в першу чергу візьметься? Я вважаю, що в першу чергу парламент має взятися за реалізацію запропонованої нами антикризової програми дій. Здешевлення кредитів, лобіювання на зовнішніх ринках більшого продажу нашої продукції, механізми для створення робочих місць для українців, щоб валюта приходила в Україну, а не за кордон. Чим більше отримаємо валюти, чим більше продамо продукцію, чим менше буде імпорту, тим стабільніша гривня, стабільніші ціни, а значить людей не будуть обкрадати внаслідок інфляції і знецінення заощаджень і заробітних плат. Смолія, ви підтримаєте? У мене з цього приводу буде, я думаю, зустріч з президентом, бо він сьогодні мені телефонував, запросив на зустріч. Але ми не бачимо можливості підтримати Смолія. Тому що нас по великому рахунку цікаве не прізвище голови Національного банку, а грошово-кредитна політика, яку буде проводити Національний банк. Нещодавно перед Новим роком Нацбанк підняв облікову ставку вчергове. За кілька місяців облікову ставку 14,5% облікова ставка Нацбанку. Це означає, що кредити у комерційних банках під 25-30% річних. Нас цікаве, як будь-який кандидат, незалежно від його прізвища, на посаду голови Нацбанку, як вони забезпечать для нашого вітчизняного виробництва, бізнесу, для наших виробників дешеві кредити, щоб ми були конкурентоздатні всередині країни і на зовнішніх ринках. Тому що наші конкуренти мають дешеві і довгі кредити, а наші виробники мають дорогі і короткі кредити. І в нас, а зважаючи на енергозатратність продукції, яку виготовляється в Україні, тому що не оновлені основні фонди, ми вже програємо. Тому ключове завдання Нацбанку – це не зміна голови, а це зміна грошово-кредитної політики, зниження облікової ставки, яка дасть можливість нашому бізнесу отримати доступні дешеві кредити. І це одразу дасть дуже важливий поштовх для нашої економіки і як наслідок для збільшення зарплат українців, для того, щоб наші люди більше працювали, більше заробляли. Як говорить, сесія була успішною, як ви гадаєте, сьома сесія, яка закривається тут же зараз? Багато важливих було прийнято рішень, але ще більше не було прийнято рішень. І ключове, чого не було прийнято, не змінено економічну політику нинішньої влади. Та політика, яка сьогодні, це консервація бідності, консервація залежності і жебрацтва. Наша команда пропонує іншу політику. Політику розвитку економіки нашої, а значить і сильна оборона, і сильна дипломатія. Політику підвищення зарплат, доходів українців, працевлаштування, захисту прав трудових людей, коли сьогодні ніхто не дбає ні про найманого працівника, ні про його трудові права, ні про його достойний заробіток. Гордяться тільки тим, що зерно продають і землю продають. А гордитися треба іншим. Мільйони працевлаштованих українців, високі зарплати, достойний рівень життя. Оце європейська інтеграція, а не продаж сировини і розбазарювання державного майна. Як можете ще прокоментувати по поводу запрету домашніх молочних продуктів? От реально ли ще відсрочка? На півроку перенесли, уряд розказує рішення, перенесли на півроку запровадження нових стандартів, які фактично позбавляють можливості селян продавати своє молоко. Кажуть, що погане українське молоко. Да ви подивіться, вони всі рожеві, мордаті і пузаті, всі виросли на українському молоці. А сьогодні воно їм погане вже стало. Вони хочуть сказати, що українське погане, то імпортне буде краще. Може імпортне десь і краще. А куди 14 мільйонів селян українських діти, які живуть від молока і їхніх дітей,
які за рахунок продажу молока вони мають можливість годувати. Тому ця на півроку відстрочка в запровадженні нових стандартів якості, які фактично позбавляють селян продажу своєї продукції, це як мертвому припарка. Селянам треба дати можливості те молоко здавати. Охолоджувальні пристрої, ветеринарія, санітарія, перевірка, прийом молока, організація кооперативів, малих ферм, державні дотації, щоб не вирізали корів. Тому що вся ця політика приведе до того, що виріжуть корів, а потім із-за кордону завозитимуть імпортне молоко. А це означає, в тому числі, підрив продовольчої безпеки держави, коли їмо все імпортне, замість того, щоб їсти своє і годувати півсвіту. Пане Олеже, наступного тижня стартує нова сесія ПАРЄ. Ви є членом української делегації. Які основні завдання ви ставите для себе, для роботи у Страсбурзі? Основні завдання на сесії ПАРЄ мої, як лідера команди Радикальної партії, це відстоювання національних інтересів України. Тому що міжнародний фронт не менш важливий, ніж внутрішній фронт. Нам треба широка міжнародна коаліція. Антипутінська проти російської агресії. Тому скрізь, де в мене є можливість зустрічатися із, на міжнародному арені, я всім їм кажу, українці захищають не лише себе, а захищають в тому числі і вашу свободу, і мирне небо над вашою головою. Тому що, якщо Путін не зупиниться в Україні, він піде далі. Тому завдання всієї міжнародної спільноти, у тому числі і лідерів європейських країн, не прибутки рахувати від торгівлі з Росією, а рахувати, скільки життів зберегли і скільки завдяки Україні зекономили на обороні. Тому що ми сьогодні тримаємо передній фронт оборони проти російської агресії, проти новітнього тоталітаризму і фашизму. Відмовитись від мінського процесу, за вашими оцінками, от який може бути новий формат? Ми кілька років тому, коли перевели з нормандського формату, з будапештського формату, перейшли спочатку на нормандський, потім на мінський, ми наполягали на тому, що це не діюча формула. Що ключове завдання – гаранти, які підписували будапештський меморандум, по якому Україна здала ядерну зброю в обмін на гарантії. Ці гаранти повинні виконувати свої гарантії. І переговори про відновлення територіальної цілісності, миру в Україні повинні тривати в будапештському форматі за участю сторін підписантів будапештського меморандуму. Сполучені Штати, Британія, Китай, Росія і Франція. На жаль, одна із сторін цього меморандуму, Росія, як завжди заведено в їхній історії, грубо порушила ті гарантії, які вона давала. Чергове підтвердивши відому істину, що гарантії дані Росії не коштують паперу, на якому вони підписані. Але всі інші не повинні діяти, як Росія. Усі інші повинні виконувати свої гарантії, а не розказувати Україні, що ви самі себе захищаєте. Або відбуватися черговими дипломатичними нотами, заявами про невдоволення чи про занепокоєння. Ми замість їх заяв платимо життям своїх солдат, своїх людей, для того, щоб змусити агресора виконувати міжнародне право, поважати права людини, поважати загальновизнані кордони. А разом з нами це мають робити Організація Об'єднаних Націй, і гаранти нашої країни по Будапештському меморандуму. Ми вважаємо, що формат переговорів має бути змінений. Мінськ свою функцію виконав. Зобов'язання, які президент Порошенко взяв в Мінську, вони не відповідають національним інтересам України. Президент Порошенко перевищив свої повноваження, підписуючи Мінські угоди. Ці Мінські угоди досі ніхто не бачив серед депутатів. Ці Мінські угоди не ратифіковані відповідно до закону про міжнародні договори, який нашого українського закону. І ці Мінські угоди, головне, не дають миру в Україні, не дають відновлення територіальної цілісності, а лише консервують ситуацію і перетворюють наш Донбас на Придністров'я. Зайве говорити навіть про те, що в Мінських угодах жодного слова немає про Криму. А ми вважаємо, це абсолютно нероздільні речі. І завдання державної влади і президента України – це і Крим, і Донбас. Звільнення і об'єднання країни. Які пріоритети на наступну сесію парламенту? Пріоритет один для нашої команди. Щоб українські люди мали можливість жити і працювати в рідній країні. Достойно, а не жебракувати по всьому світу.
Повертаючись до підсумків, все ж таки, сьомої сесії, хотілося б уточнити ваш погляд на законопроект щодо антикорупційного суду, оскільки багато хто розраховував, що все ж таки його внесуть до порядку денного і зможуть розглянути. Європейські партнери виступили із заявами щодо того, що законопроект, внесений президентом Порошенком, не відповідає тим вимогам і тим зобов'язанням, які на себе брали під час підписання безвізового режиму. Тому наша команда за цей законопроект не голосувала. Крім того, ми упевнені, кожен українець хоче, щоб антикорупційний суд був від районного до верховного, а не окремо для хабарників створюють антикорупційні суди, а мільйонам українців залишають корупційні суди, де треба принести чемодан грошей, щоб отримати потрібне рішення. А ми хочемо, щоб людина мала в суді правду і справедливість, незалежно від того, які в неї статки. Тому ми пропонуємо реальну судову реформу, а не та профанація, якою займається влада. Ми пропонуємо звільнити всіх до одного суддів і прокурорів і набрати абсолютно нових. Дякую. Треба вже йти.